Цікава версія відомого салату «Цезар». І я сьогодні вам приготую справжній, правдивий салат «Цезар». Таким, як його було створено 1924 року. Це що, ревнощі? Я готуватиму, а ви підспівуйте мені. Оце так поворот. А правдивий салат «Цезар», який зробить Ектор, не з куркою, як приготував колектив «Авва», а з креветками та анчоусами. По-турецки спалю. Быстрее. Давай. Чолунах тасында гёнлари алим. Кормуш шо прасажанам бормаси боша. Чолунах тасында гёнлари алим. Кормуш шо прасажанам бормаси боша. Знаєте, ось я така зараз шоу Ектора мене наштовхнула на дуже цікаву думку. Кожного разу, готуючись до нового року або якихось свят, ми зазвичай все намагаємося швидко приготувати, а тоді бігти, переодягатися і робити макіяж. Подивіться, все можна робити навпаки. Це пармезан, ми бачимо. Пішли. Пане, спасибі. У вас був непоганий салат. Однозначно. Серйозно. Вау! Нас показывают по телевизору? Съемки Анчо. Закончены. Всем спасибо. До свидания. Оксана! Оксана! Я дико извиняюсь, навіщо ми гукаємо за Еверу? Оксано, порівняйте салат. Ну, презентація чудова. Їхній і мій. Ні, не дуже. Не дуже. Тут корзиночка і сир. Мама! Давай! Ой, крейзи шоу.